Асоціація платників податків і Міністерство фінансів України домовилися разом працювати над покращенням умов ведення бізнесу, особливо для сумлінних платників податків. Сторони підписали відповідний меморандум, згідно з яким компанії, які є членами АПП, візьмуть участь в експертизі та реформуванні податкового законодавства, аби послабити фіскальний тиск на бізнес. І Мінфін, і Асоціація платників податків у підсумку очікують одного – збільшення кількості платників та надходжень до бюджету. Как я ставлю перед собой цель, так чтобы с 1-го 13-го уже у нас количество налогоплательщиков росло, поступление от бизнеса в бюджет росло, естественно. Какая основная наша задача? Наша основная задача, чтобы те предприятия, бизнесы, которые сегодня работают и платят налоги, чтобы им все-таки в связи с изменениями было легче работать, чтобы они могли увеличивать объемы и, соответственно, поступления, шли в поступление в бюджет. А те, кто не платит, естественно, они должны понимать, что платить налоги – это престижно, что их надо платить.